Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. На українські рахунки надійшов $1 мільярд, які залучили від випуску облігацій під кредитні гарантії США. Про це повідомили у Міністерстві фінансів. Гроші надійшли у рамках угоди, підписаної 18 травня. Це частина багатосторонньої програми економічної підтримки економіки України. Ставка за єврооблігаціями становитиме 1,84% річних. Сплачувати проценти доведеться двічі на рік, а повністю погасити ці зобов'язання Україна має 29 травня 2020 року. Знову переговори і знову у Мінську. У столиці Білорусі б сьогодні зібралися представники контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі за участі членів самопроголошених ДНР і ЛНР. Україну традиційно представлятиме екс-президент Леонід Кучма. Також до Мінська полетіли колишній голова РНБО Володимир Горбулін і в минулому керівник СБУ Євген Марчук. Вони очолюють робочі підгрупи, які були створені задля реалізації мирних угод. Говоритимуть передусім про перші параграфи домовленостей, які так і залишаються невиконаними, на відкриття вогню і відведення крупнокаліберної артилерії. Також на порядку денному питання про демілітаризацію Широкиного і передислокацію в тил мінометів і танків. Україна очікує глобальної підтримки від саміту країн Великої сімки, що відбудеться 7 та 8 червня в Німеччині. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. За словами глави МЗС, це унікальний випадок, коли солідарність країн із Києвом носить трансатлантичний характер. Яскравою ілюстрацією цього є прийдешні візити до України прем'єр-міністра Канади Стівена Харпера та його японського колеги Сіндзо Абе. Політики зустрінуться з президентом Петром Порошенком та головою українського уряду Арсенієм Яценюком. Говоритимуть про подальшу стратегію тиску на Москву заради повного та всеосяжного виконання мінських домовленостей. Україна скоротила імпорт газу. У травні Київ закупив 1,5 мільярда кубів, а це удвічі менше, ніж у травні 2014-го. При цьому слово «диверсифікація» набуло змісту, оскільки обсяг поставок блакитного палива зі Словаччини нині порівняний з обсягом, отриманим з Росії. Україна відновила експорт зброї. Після певної паузи, зумовленої подіями на Донбасі, до Таїланду вирушила чергова партія танків «Оплот». Завод Малишева відвантажив 5 машин. І вже до кінця року планує закрити контракт, відправивши ще 39 одиниць техніки. За оцінками фахівців, «Оплот» має один з найвищих коефіцієнтів технологічної досконалості у світі. У Чорному морі стартували українсько-американські військові навчання. Цей вишкіл відбувається без особливого розмаху. В ньому беруть участь лише 2 бойові кораблі. Наш флагман – «Гетьман Сагайдачний» та «Есмінець США». Заокеанський флот повідомляє, навчання проводять з метою переконати союзників по НАТО і регіональних партнерів Вашингтона в готовності працювати у тісному контакті. Військова злагодженість триватиме 2 дні. Російські атомники не відмовлятимуться від узятих на себе зобов'язань. Кажуть, готові, як і домовлялися, добудувати 2 енергоблоки на Хмельницькій АЕС. Завод з виробництва ядерного палива теж тема для них не закрита. Щоправда, додають, про це зриває не Москва, а Київ. Україна хоче відмовитися від послуг Росатома. Утім, остаточне рішення влада поки не ухвалила. «Укравтодор» обмежив рух вантажного транспорту у денні години. Такий запобіжний захід вже традиційний, обумовлений тим, що і без того не найкраще дорожнє покриття у спеку особливо псується під колесами фур. У прохолодні дні заборону зніматимуть і про це повідомлятимуть окремо. А ще в «Укравтодорі» обіцяють, що на всіх автошляхах розставлять відповідні попереджувальні знаки і облаштують місця тимчасових стоянок.
Греція надала кредиторам повні та реалістичні пропозиції щодо врегулювання заборгованості. Про це заявив прем'єр-міністр країни Алексіс Ципрас. Напередодні ввечері у Берліні відбулася екстрена зустріч, присвячена грецькій проблемі. Федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Франсуа Оланд, глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер, керівник ЄЦБ Маріо Драгі та директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард обговорили можливі шляхи вирішення боргової кризи Елади. Примітно, що Ципраса на переговори не запросили. Ми пішли на поступки, як того вимагає будь-який компроміс. А фіни свідомі того, що втілити обіцянки на практиці буде нелегко. Та кредитори вимагали від нас реалістичний план. У Китаї на річці Янзи затонув теплохід з туристами. На момент аварії на борті знаходилися 458 людей. На даний момент повідомляють лише про 20 врятованих, серед яких капітан та головний механік теплохода. Трагедія трапилася о 10-й вечора за місцевим часом через сильну бурю. За словами очевидців, судно «Східна зірка» затонуло за кілька хвилин. На місце аварії вилетів прем'єр-міністр Китаю Лі Кеціан, аби очолити рятувальну операцію. Пошукові роботи ускладнюють погані погодні умови. Рідні та близькі зниклих пасажирів не втрачають надії. Ми ніяк не могли подумати, що таке трапиться. Родичі пасажирів у розпачі. Це страшна трагедія, якої не мало бути. На цьому все. Я вам бажаю вдалого завершення робочого дня і бережіть себе. Побачимось.